Він став у Слави Камінської першим. І вместе ми були сила. А от Анна Трінчер з ним не поспішала. Я одна, блін, як лошара останнє. А Світлана Тарабарова взагалі забула, який він був. А що, є такі люди, які пам'ятають? Просто зараз ми розкажемо вам, як, де і з ким зірки обирали свої перші лівчики. Інтимними історіями артисти поділилися тільки з програмою «Зірковий шлях». Співачка Слава Камінська свій перший бюстгальтер не купила, а поцупила. Да. Я його стирила у мами і напихала туди два підплечника. Ну, не было у меня груди. Ну, что я могу сделать? А так хотелось. Девочки уже ходили все с лифчиками, а у меня ничего не было. Зато у меня были мамины подплечники и мамин бюстгальтер. И вместе мы были сила. Силу у маминому лівчику відчула і співачка Джері Хейл. У мами був дуже красивий такий, з такої красивої натуральної тканини, прозорий, без ніяких там пошатів, нічого. От мені ще в дитинстві подобалось щось просте. І я його носила, чого говорю в дитинстві, я його носила, коли ще зовсім грудей не було. Ну, в принципі, я тоді не сильно відрізнялася від того, як я виглядаю зараз. От такі речі мені подобалися. А потім мама порадила Яні купити бюстгальтер з пушапом, щоб візуально збільшити її скромні принади. Але, здається, цим лише викликала комплекси у доньки. І з того часу я носила реально пушап і боялася, що типу, коли я роздягнуся там на пляжі чи щось ще десь, то хтось побачить, що типу, ну, ожидання і реальність. Співачка Світлана Тарабарова свій перший поролоновий трофей позичила не у мами, а у сестри. Щоправда, яким він був, навіть не пам'ятає. Боже, я не пам'ятаю свій перший бюстгальтер, чесно кажучи. А що, є такі люди, які пам'ятають? 100% це був моєї сестри, який я приміряла. 100%. Краща пам'ять у співачки Олі Цибульської. Перший бюстгальтер артистки з'явився у 5 класі. Майбутня зірка повернулася з літніх канікул і побачила, що її подруга Лена вже не та, що була навесні. У дівчини виросли груди. І я помітила, що в Ленки за літо виросла, а в мене зовсім ні. І я прийшла додому, розплакалась, і мама пішла в той же день в магазин, в універмаг, купила мені бюстгальтер з пушапом, принесла його синього кольору, як зараз пам'ятаю. Я носила його, можна сказати, що на спину, та? Тому що нічого не було, але почувалася впевнено, тому дякую, мамо. Імітувала у шкільні роки наявність грудей і ведуча «Ранку з Україною» Марія Мельник. Перший поролоновий бюстгальтер, напевно, я пішла з мамою, придбала, тому що, ну, це ж ви розумієте, ну, це ж істерика у дитини, ну, куди? І вона пішла зі мною, підібрала, і я могла потім ходити і робити вигляд, що в мене теж є груди. Що, в принципі, я і продовжую робити зараз. Жартую, зараз вже щось є. Бюст із кісточками, ще й нашпигований поролоном, придбала у шкільні роки акторка Даша Петрожицька. Її видатними частинами зацікавились не тільки хлопчики, а й дівчата. Коли моя однокласниця намагалася перевірити, чи це поролон, чи це справжні груди, ну це було смішно. До співачки і блогерки Анни Трінчер аж у 8 класі прийшло прозріння. Вона звернула увагу, що всі дівчата, крім неї, вже купили собі лівчики. Я одна, блін, як лошара останнє. З іншої сторони, я розуміла, що в цілому мені не на що їх надіти. Но треба було якби поставити галочку. Я прийшла, сказала: «Мама, мене нічого не хвилює, мені потрібен лівчик». І да, на наступний день вона не прийшла. Мама купила Ані чорний лів із золотим бантиком. І дівчина його ще довго носила як гарний аксесуар. Танцівниця Ілона Гвоздьова ніколи не розуміла, навіщо дівчатам лівчик. І можна на пальцях перелічити, скільки я носила бюстгальтер. І я вам хочу сказати не тому, що я їх не полюбляю, тому що вони, на жаль, мені не дуже нужні. Але у 9 класі і вона все ж піддалася дівочій шкільній моді і попросила батьків купити їй перший бюстгальтер практичного кольору. Білий класичний колір для усього одразу. Розуміє Гвоздьову і фітнес-тренерка Аніта Луценко. Адже жінка – не любителька бюстгальтерів. Перший раз дівчина вдягнула його аж у 17 років, бо її змусило це зробити керівництво елітного фітнес-клубу, де займалися депутати, актори і співаки. Луценко там працювала тренеркою групових програм. В мене немає грудей, просто там, ну, якийсь завжди там перший, другий розмір, який не потребує ніякої підтримки. І я завжди ходила в таких собі маєчках.
В якийсь момент мене викликало керівництво і каже: «Аніта, ми б хотіли, щоб ти носила лівчик». Я кажу: «Що? Навіщо? В чому проблема?» Це виглядає недобре для клієнтів, для когось. І я зрозуміла, що це має, власне, естетичний момент, просто щоб нічого не стирчало. Ось тоді відбувся мій перший ліфон. Але є й інша категорія дівчат, у яких жіночі принади у школі виднілися здалеку. І саме такі красуні першими започаткували моду на лівчики, як, наприклад, акторка Анна Саліванчук. У мене в 13 вже був другий такий добрий, а в 12 років я купила собі цей бюстгальтер і ходила маєчку, так поправляла швеєчки, щоб всі бачили, що в мене є. Це був балконет. А знаєте, як почувалася у школі теперішня володарка 15-го розміру грудей, модель плюс сайз Міла Кузніцова? Ні, вона не пишалася своїми дарами природи, а комплексувала через них, носячи мішкуватий одяг. У 12 років у дівчинки вже був третій розмір. Вона розуміла, що таке багатство треба сховати у лівчик, але не знала, як його правильно обрати. Мені мама їх не покупала. Мені навіть було стидно попросити: «Мама, купи мені лівчик». Міла зібрала усю силу волі у кулак і прийшла на ринок, щоб купити собі перший бюстгальтер. Я прийшла і говорю: «Дайте перший розмір лівчика». Продавець сказала: «Вам треба там третій, четвертий». Я говорю: «Ні, давайте мені перший розмір». Я дуже стеснялася його покупати, я не міряла, тому що я реально стеснялася. Я прийшла додому, а він маленький. Маленький Кузніцова подарувала подрузі і почала збирати гроші на новий, великий лівчик. Тож із другої спроби її життя налагодилося. А у родині кухар замість першого бюстгальтера дівчатам купують купальники, аби прикрити груди. Минулого року 5-річна донечка прими-балерини Каті Кухар Настя попросила батьків купити їй дитячий купальник. Потребувала вже здільний купальничок, тому що вже почали стіснення. І Катя залюбки виконала прохання донечки, адже сама пам'ятає, як у її віці просила своїх батьків не виводити її на пляж у самих трусиках. Так у житті майбутньої зірки з'явився перший купальник. Це був німецький купальник, я до сих пор пам'ятаю, знаєш, такого красно-синього цвіту. І у мене є дитячі фотографії, де я з мамою, такий резиновий зайчик на морі. І я вже не стою в цьому купальнику, така щаслива, горда.